Триколірні клени, широколиста катальпа і лілієвидна магнолія. Цими деревами поповнили напередодні ювілейного сезону центральний рівненський парк, розповідає його директор. Утім, каже, екзоти висаджують у незначних обсягах. Більше уваги приділяють хвойним породам. 20 ялинок канадських. Передбачаємо посадити кіпариси і ялівці. Ну, стараємось висаджувати вічно зелені рослини, для того, щоб менше прибирати нам листя. Бо у нас з цим постійно кожен рік є проблема. Вчасно прибрати листя, на це йде досить тривалий час. Не вистачає також коштів, аби вивезти опале листя. Кожної осені, за підрахунками Андрія Черепанова, сміття назбирується в середньому на 70 вантажівок. У планах працівників парку запровадити загальноєвропейську практику. І листя не вивозити, а переробляти на органічні добрива. Це екологічно чисто і воно економить нам витрати як на мінеральному добриві, так і витрати на вивіз за сплату листя. Застосувати цю ідею на практиці планують вже восени, а поки що розпочали використовувати з користю обрізані гілки дерев. Задля цього придбали дробильну установку. Вона перетворює гілляча на те саме органічне добриво. А ще отриману стружку використовуватимуть для декорування клумб, пояснює Андрій Черепанов. У ювілейний сезон поповнили і містечко атракціонів. Ось цей потяг із 1 травня возитиме охочих парковими алеями. Водночас жодного старого атракціону цьогоріч не демонтували. Дитячі, на яких каталося не одне покоління рівнян, уже розпочали свою роботу. Які ваші улюблені атракціони? На які ви приходите? Поки маленькі, то півник. Отак. Знаєте, скільки йому років? Навіть не хочу думати. Оці, я пам'ятаю, ще малий був. Оцей давно пам'ятаю, той і лодочки, той юнга. Ну, але дивлюся, оновлюють потрошки. Молодці. Атракціони, які мають підвищений рівень небезпеки, стануть до роботи 1 травня. Попри те, що кожен із них уже перетнув термін граничної експлуатації, у їхній безпеці працівники парку переконані. Адже цьогоріч їх відремонтували, а потім ретельно обстежили фахівці Рівненського експертного центру і дали дозвіл на їхній запуск. Колесо огляду, орбіта, ромашка, сонечко, веселі гірки. Берізка. Дуже багато атракціонів, які є в нас, вже в багатьох містах, це вже навіть не металолом, це вже ржавий метал. Ми якось стараємося, фактично збережено все. І фактично збережено все працює в нас. Окрім того, кажуть у парку відвідувачі містечка атракціонів, у нинішньому сезоні потішить і доступна ціна. Молодь цікавиться дуже, задоволені, що ціна не дуже висока. Відносно таких атракціонів в інших парках. 20, 15, 10, 7 на наші атракціони для маленьких дітей – 7 гривень. Крім того, на ювілейний 75-й сезон працівники парку запланували капітальні ремонтні роботи. Уже розпочали реставрацію Шевченківського куточка. До 1 червня обіцяють привести в порядок адміністративний корпус та громадські вбиральні, омолодять газони і завершать проєкт ремонту шахово-шашкового павільйону. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».